Друзі, привіт! З вами Оксана. Дозвольте поділитися з вами прекрасною ідеєю, як приготувати святковий десерт прямо в останню хвилину, коли немає або часу, або можливості, або світла на даний момент немає. Як це все красиво святково організувати? Дивіться, ну ви ж розумієте, кожен експромт мусить бути попередньо гарно продуманий і організований. Нам потрібна одна маленька пачечка печива Савоярді, готове. Або я вам дам посилання в першому коментарі на печиво Савоярді домашнього приготування. Також буду готувати і покажу трошки пізніше, вже під ялинонькою. Це у нас традиційне святкове печиво. Отже, беремо готове. Беремо готові вишні консервовані або заморожені, треба проварити без кісточки. І в холодильнику в мене збиті вершки. Ви можете брати готові збиті вершки, але я збивала за допомогою міксера з невеликою кількістю цукрової пудри. Отже, невелику кількість юшечки від консервованої вишні наливаємо в будь-яку ємність. Ненадовго, буквально до двох пощетель. Раз, два, перевернули. Як от тірамісу, коли готуєте, в каву занурюєте печиво. І одразу викладаємо форму, в якій будете подавати. Чому одразу? Тому що ще з кремом вершковим і з вишнями ще далі печиво буде просочуватися, пропитуватися. Ось так я роблю в цій ємності. Мені зручно в холодильнику її зберігати і є чим накривати спеціально. Якщо ви хочете, щоб торт був схожий на монастирську ізбу, то ви на круглому блюді викладаєте в довжину по дві палички. І потім, по мірі того, як вище і вище, на одну паличку менше, щоб у вас у вигляді даху отримався десерт. Один шар, далі я покриваю вершками, охолодженими перед тим, як їх збивати, це 32% вершки. Я їх тримала в холодильнику ніч, а потім перед збиванням ще на хвилин 2-5 залишила в морозильній камері, щоб вони швидко збилися, не підвели мене. Ну і, звичайно, терміни зберігання обов'язково дивіться при тому, як ви закупаєте продукти. Далі шар збитих вершків. Куштуйте, як вам на смак, скільки цукру. Я не даю пропорцію. Хтось любить солоденьке, хтось любить прямо таке кисле-прикисле. І ще зверху буде шар вишень. Можна так розкидати в розсипну, так сказати. Можна рядочками також на розрізі, тоді у вас буде красиво так рядочками і вишенька. Як ви забажаєте, і дивлячись ще, скільки у вас часу є. Далі вишеньки рядами. В мене це буде невисокий тортик, порція на 2-3 персони. І тому вишні тільки оцей шар буде. Зверху вже буде або какао, або шоколад, або глазур. Побачимо, що нам забажається зверху. Тільки отака начинка буде в мене, один шар. Ось так. І шар печива наступний я буду викладати. Отак, між рядочками вишень, і красивенний тоді буде розріз, як все пропитається, так об'єднається. І, друзі, викладаємо вишеньку, так і щупаємо пальчиками, чи там кісточка була зліта, не затисалася випадково. Бережемо свої зуби. Так само з двох сторон в юшечку. Друзі, тортик вийде наш без назви. Я пропоную в коментарях, яка назва набере найбільше лайків, так я потім і виправлю. Гості на порозі, торт на швидкоруч, лентяйський варіант, експрес-варіант святкового десерту. В общем, пишіть, фантазуйте, я все почитаю. Далі вершки. Я вважаю вершковий крем такий легенький, швиденький, не надто калорійний. Декілька варіантів я вам в описі під відео дам, який може сюди крем пломбір, наприклад, або дипломат його називають. Може, ви більше такий любите заварити там на молочки і з маслом збивати. Але це ж ми сьогодні прямо швидко-швидко готуємо. І ще, якщо не маєте вишні під руками, може бути чорнослив сушений, але я його або проварю, або кипяточком заливаю, щоб він був м'якенький. І розкрив свій аромат, все повністю, щоб було класно. Якщо з чорносливом, то однозначно зверху треба горіхами присипати і шоколадну глазур заварювати. Так, завершуємо приготування. В нас пішло менше 5 хвилин на цей тортик. Я присиплю, напевне, какао-порошком і йдемо дивитися погоду за вікном. Отже, друзі, щоб було зрозуміло, що це передноворічний рецепт у нас десертик, я його прикрасила цитрусовими і ялиночкою.
Помилуйтеся, що за погода в нас за вікном. Кінець грудня. Сонечко світить. Сніжок, тим не менше, не тане. Хто слідкує за моєю творчістю, то знає, що я живу, як Карлсон, під кришею. Але дуже-дуже гарні тут види, і в мене вікно навскоси, ну як в криші вікно. Я все бачу, вночі зорі, вдень сонечко. Всю красу. Ось така у нас жива ялиночка, вона в відрі з ґрунтом продається, вона викопана. І ми будемо її висаджувати, коли пройдуть свята. Ще не прикрашена, тільки гірляндочки на батарейках. Так сказати, економія мусить бути економною. Ну все, смакуйте і святкуйте потихеньку. Пишіть, які би рецепти вам хотілося побачити на нашому каналі правильної кулінарії, каналі здорового харчування. Пишіть коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось і зацікавило вас. Тоді зможете побачити велика кількість людей, глядачів YouTube. Якщо не подобається, ставте дизлайк, тоді буде зрозуміло, що воно не потрібно, не треба його розкручувати, так сказати, пускати у маси. Ну, отже, до нових зустрічей. Добра, здоров'я вам, всіх благ.